Пані та панове, всім привіт! Ми продовжуємо серію інтерв'ю для організації We Will Rise. Сьогодні у нас в гостях представник і так само співзасновник організації «Зелений ліхтарик» Ганна Кузьо. Також в кадрі для вас працюють, мене звати Артем Сагайдак, це Ольга Косар. Сьогодні ми будемо розмовляти про організацію «Зелений ліхтарик». Як все, в принципі, починалося з вашої організації? Тобто, хто конкретно був ініціатором створення організації? Це була одна людина чи декілька? На початку це була одна людина. Взагалі «Зелений ліхтарик» починався в Києві, і він там має більшу команду навіть зараз. У Львові він трошки пізніше з'явився. А почалося все в Києві. Одна дівчинка теж мого віку, молода. Вона не науковець, не біолог абсолютно, але в неї виникла ідея ось саме розповідати людям про природу, яка навколо нас. І починалося все з того, що вона організовувала спостереження за зірками, такі астрономічні події були. Але це трошки складно, тому що дуже часто грає і природа, і погода, не завжди воно так сприятливі умови для того створюється. І вони потім знайшли спеціалістів з інших галузей, вона познайомилася з біологами, почали організовувати орнітологічні екскурсії про птахів, далі ботаніка, і так набиралася та команда, яка в них зараз є. Починалося все з спостереження за зірками. Це давно було? Чи наскільки в часі це? От сьогодні у нас 2017 рік, жовтень. Коли це все почалося? По датах? 2014 рік приблизно. Зовсім недавно. А яка цільова аудиторія у вас була? Починалося все з того, що події були для дорослих людей. А згодом різні люди почали приходити на екскурсії, були з дітьми сім'ї і почали організовувати на прохання вже відвідувачів для заходи для дітей, а також для сімей. І зараз вже аудиторією переважною є саме сім'ї з дітьми. Найбільше заходів ми проводимо для сімей з дітьми. А стратегічні плани, тобто плани розвитку, розширення, яким ви бачите? Можливо, ви про щось задумуєтесь? Можете поділитися? Так, у нас найближчі плани – це зробити такий проект по школах, інтерактивна освіта природнича, коли фахівці приходять в школу і розповідають, цікаво викладають свій матеріал, щоб діти мали якесь таке позитивне уявлення про природничі науки. Як стосовно внутрішньої команди, вам все одно потрібно людей, які працюють для того, щоб організувати будь-який івент, правильно? Щоб знайти тих самих людей, які будуть працювати з дітьми, щоб прорекламувати ту чи іншу подію. Чи важко зібрати саме таку внутрішню команду, внутрішню волонтерів набрати? Розумію. У нас поки що команда дуже компактна, і в нас одна людина робить дуже багато всього. І, зокрема, у Львові в нас команда маленька. Ми тільки минулого року почали взагалі, в жовтні перша була подія у Львові. І, в принципі, всю організаційну роботу роблю я, хоча я і екскурсії проводжу. Тому це трошки складно. І все-таки є потреба, щоб хтось був ще залучений, але у нас поки що немає якихось проєктів великих, з яких ми могли б оплачувати роботу, тому приходиться робити все своїми силами. Це абсолютно волонтерське у вас поки що. Так. Тобто у нас організація поки що, самоокупність за рахунок внесків за екскурсію і все. У нас більше нічого немає, тому ми не можемо запропонувати людям якоїсь там винагороди. Абсолютно, мені здається, кожна організація зараз стикається з відсутністю волонтерів. Це найбільше перша проблема. І волонтери – то ціле окреме питання, тому що у нас насправді на подіях зазвичай є хоча б один волонтер, але не так багато людей все-таки, і ми ще якраз в процесі пошуку ще волонтерів, які б хотіли брати участь в наших подіях і чимось допомагати, банально чи фотографувати, чи обдзвонити людей, такі прості речі, які просто одній людині важко робити. Аж 2 слайки. Мені ще цікаво про сам
проект, який знімали ми з дівчатами. Вони у вас гостювали. Можете розказати, що саме відбувалося, Так, описати так. більше? Ну, це якраз було такий найпоширеніший наш формат, відкрита подія, куди будь-хто може зголоситись прийти, і сімейного типу. Тобто зазвичай туди приходять дорослі з дітьми. Буває таке, що просто дорослі приходять, але найцікавіше це саме сім'ям, тому що це вихідний день ми проводимо, субота або неділя. Екскурсія була в Сихівському лісі, так званий Сихівський ліс, він зараз інакше називається, але всі сихівчани знають його саме таким. І орнітологічна екскурсія, тобто екскурсія про птахів, яку я проводила. Ми там з біноклями з дітьми ходили, видивлялися птахів, які навколо. І, власне, безпосередньо там те, що бачили, старалися розрізнити, показувала потім я визначнику, як виглядає ця пташка на малюнку, подивіться, які її ознаки в природі. І розповідали, звичайно, старалися розібратися, що вона тут робить, як вона тут живе, взагалі, як її в місті живеться, чи біля людей і так далі. І ми те, що бачимо, те аналізуємо, спостерігаємо. Тобто діти себе відчувають десь приблизно як дослідники, їм це цікаво, бо вони самі щось побачили, я побачив, я знайшов, а там ті пташки б'ються, а ті щось носять, а ті їдять. В принципі, дітям це цікаво насправді. Справа в тому, що наш дуб, коли його листя опадають, його дуже швидко починають бактерії і гриби розкладати. І листочки дуже швидко перегнивають. Дуб американський, він з іншого континенту. І в нас немає таких бактерій, які його... Якщо вас цікавить екологічна освіта, якісь нові знання про природу, якщо ви хочете просто щось нове дізнатись для себе, познайомитися з новими людьми і принаймні щось корисне зробити для людей, то приєднуйтесь до нашої команди. Можете допомагати нам проводити наші заходи на природі. Можливо, вас цікавить робота з дітьми. Запрошуємо до нас так само. Якщо боїтеся дітей, у нас так само є заходи для дорослих, без дітей. Так, і це можливість дізнатися щось нове про природу, яка нас оточує, за рахунок якої ми існуємо на цій планеті, і докласти свої зусилля до її збереження. Так що запрошую нашу команду. Так, а ми, власне, дякуємо Ганні. Ми дякуємо Ганні Кузьо, представниці і співорганізатору команди, футбольної команди, неурядової організації «Зелений ліхтарик». Ми дякуємо так само Центру Шептицьких, який прийняв нас і дозволив нам записати це інтерв'ю. Ми дуже хочемо побажати успіхів і щоб не за 2 роки, а вже в наступному році ваш і штат розширився, і було більше проєктів, і все було у вас добре. Будемо всі разом над цим працювати. Так, ми будемо працювати над цим всі разом. Тому дякуємо і Дякуємо за увагу. дякуємо за увагу.